За даними сайту Запорізької міської ради, Дніпровський район – один із найстаріших у Запоріжжі. Об'єднує мікрорайони Бородинський, Осипенківський, Верхню Хортицю, Великий Луг, Правий берег та соцмісто. Заводський район охоплює промислову зону Запоріжжя, де сконцентрований індустріальний комплекс. Зокрема, Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, Феросплавний, Титаномагнієвий та Запорізький трансформаторний заводи. В 75-му окрузі розташована перша гідроелектростанція в історії України – «Дніпро-ГЕС». За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 155 тисяч виборців.